Івашкевич Віктор, Карпович. Рішення прийнято одноголосно. Працівники. Я вот зараз наприкінці з'їзду пережила такі щемливі, такі хвалючі хвилини. Я стільки почула добрих слов. Вот, і страшенно вдячна своїм колегам, вдячна тим, хто був сьогодні у залі, за все те добре, що прогучало. Тяжко стримати сльози, я цілий день трималася, без вільгаті на очах, а зараз ну, складано все. Ну і що, саме головне, щоб організація заховалася, щоб ті добрі традиції, які ми разом випрацювали, ось, щоб ці традиції от, були вічними. Ну і напереді у нас 20-годі бажа, я думаю, це так само ну, така сторонка і така подія вельми важлива для історії організації. І ну, сподіваюся, що це буде ще одно емоційної якби хвалі ось згадати усю нашу історію, усі наші випробування і штуршком для кроків наперед. Мені вельми хотілося б, щоб була здійснена та програма, яка з'явиться після стратегічних накірунків бажа. Вельми хотілося, щоб все удавалося, щоб як мага менш було випробуванню, трагедію, сумних хвилин. Щастя нам усім і живе Баш! Плани вони вже зафіксовані у стратегічних накірунках. Далі треба розпрацювати тактичні дії. Ну і зрозуміло, після того, як ми всі відійдемо від з'їзду, нам треба зібратися у складу керуючих органів, управління у першу чергу, і офіс організації, і обміркувати всі ті питання, які ну, нам належить вирішати. Разом надалі. Тут можна кілька накірунків казати. Коли ми кажемо про діяльність сродків масової інформації, журналістів, то ми вже сьогодні об цьому казали. Питання притягнення до адміністративної відповідальності журналістів за співпрацівництво з заміжними медіями залишається одним з найголовніших. Але є і працівне питання, яке зв'язане з діяльністю офісу Баші, які так само нам треба ну, вибудовувати крихи інші взаємовідносини, ніж ті, які були, коли старшиною була Жанна Літвіна. Бо мені прийдеться все одно займатися юридичною діяльністю, і тому ну, треба крихою інакше вибудовувати сам механізм праці, хоча я впевнений, що ніяких проблем у нас не зникне з цим.